І сьогодні Кабінет міністрів України приймає рішення щодо запровадження єдиного підходу і єдиної формули в розмитненні товарів. Чи воно розмитнюється в Києві, чи воно розмитнюється у Львові чи на Волині, але повинен бути єдиний підхід, який не дає можливості зловживати при розмитненні товарів, який не дає можливості далі продовжувати корупцію, яка існує на митниці. Друге. Ми, як уряд, внесли пропозицію щодо необхідності запровадження експерименту. А саме експеримент, ми пропонували одну область, парламент і президент підтримали запровадження експерименту по чотирьом областям, який полягає в наступному. Ті доходи від митниці, які перевищують індикативні показники, тобто все перевищення доходів від митниць по чотирьом областям, ділиться наступним чином. 50% – місцевий бюджет, 50% – державний бюджет. Чим краще працює митниця, тим більше отримує і місцевий бюджет, і державний бюджет. Тому сьогодні уряд затверджує індикативні показники, порядок формування оцього порогу, скільки треба зібрати для того, щоб отримати перевищення, яке можна відправити на дороги, на лікарні, на вирішення соціальних і економічних проблем в кожній області. Я сподіваюся, що голова Державної фіскальної служби проведе всі розслідування щодо діяльності митниці протягом останніх 3 місяців. І після наших рішень щодо запровадження єдиного підходу у нас на кінець-то почне налагоджуватися порядок на митниці.